місцях організованого нічлігу, як є звітую для польського виробництва. Так що тут якби питання заробітчан ні при чому, тому що заробітчани, як самі розумієте, по готелах не ночують. Мене це дуже радує. В минулому році це було зростання на майже 4%, якщо 3,9%, точніше, якщо рахувати туристів, а майже 16%, якщо рахувати кількість нічлігів, куплених українцями. Так що ну, для нас якби розвиток цього туристичних потоків і взагалі туристичних відносин дуже важливий. Хочу сказати, що все рухається в такому напрямку, який ми спланували ще в 2013 році, оскільки пам'ятаєте, вже почалася розмова про відкрите небо. На жаль, до кінця наше українське небо ще не відкрите, але перший крок. Це, власне, відкриття свободних сполучень між Україною і Польщею, оскільки також для закордонних авіаліній, оскільки сполучення відбувається між Польщею, починаються в Польщі, закінчується між нашими країнами. І у зв'язку з цим, в цьому році, вже тільки в цьому році, відкрилися сполучення з Харкова до Варшави, яке реалізує польська авіалінія LOT, з Івано-Франківська до Гданська, то це мало Вінниця, Варшава, починається сполучення з Києва до Гданська, яке реалізує Мізер. Мізер планує відкриття сполучення з Києва до Вроцлава. І ось ми тут присутні, тому що хочемо поговорити про чергове сполучення між Львовом і польським містом Раду. Ось так, власне, виглядає потенціал, до якого ми можемо сягнути, оскільки будемо користатися цими новими правилами,